Червона доріжка про тих, хто змінює світ на краще завдяки своїй праці і шаленому таланту. Це про тих, хто прославляє нашу країну на теренах Європи і світу. Про тих, хто став зіркою та залишився собою. І сьогодні у нас спеціальний зірковий випуск. Адже гостем нашої програми є співак, що підкорив серця багатьох тисяч глядачів, зігравши у світових мюзиклах. А сьогодні він підкорює серця глядачів українців, особливо українок. І це, ну добре, не буду тримати інтригу, це Олег Винник. І я вас вітаю у нашій студії. Своею, своей душою. Ты же глядеть на меня никогда не устанешь. Я ищу света, ты торжествуешь. Я погибаю, как ты тоскуешь. Грустно в глаза пусти от меня. Добрий день. Я рада, що ви гарно доїхали. Я шалено рада вас бачити. Я знаю ваші пісні. Прекрасно, це кохано ваш голос. І хочу запитати вас, як вам в нашому місті? Ви вже втретє, вчетверте? Вчетверте, якщо я не пам'ятаю. Вчетверте раз, так. Подобається, тим паче в театрі, в якому ми виступаємо. Дуже. Я знаю, що у вас це дуже таке популярне да, і... Поважне. Ну, театр – це завжди так. Це світло нашої культури. Культура має. Добре, я хотіла запитати, як ви доїхали ви гарно. У мене питання таке, чим сьогодні будете вражати наших глядачів? От попередній концерт ваш відбувся, по-моєму, в травні, так? Мабуть. Чим він буде відрізнятися от сьогоднішній концерт від попереднього? Ну, по-перше, програма змінена, мабуть, на... 50% добрих, і зараз я їжу з новим альбомом, котрий вийшов щойно, десь 3 тижні тому. Бо це хотіла запитатися. Так, котрий називається «Я не устану». І, власне, і рівнян буду теж сьогодні дивувати теж новими піснями. Я думаю, що буде інтересно. І в нас і по сцені зміни є. Світловому значенні. І взагалі, я думаю, що сьогодні буде набагато цікавіше, чим було минулий раз. Я, знаєте, я от скажу свої враження, я всім, кому не кажу, що ми сьогодні будемо з вами знімати, і от всі жінки, вони чомусь закохані у ваші пісні. Я не знаю, чому так зачаровувати ваші пісні, бо ваш голос класний і пісні класні. Ну, я розкажу історію про це. У мене жіночка 60 років, вона каже, знаєш, Валечка, я знаю таку пісню «Вовчиця». І вона розказує повністю про цю пісню, всі слова і тексти. То я бажаю, аби сьогодні наші жінки насолодилися вашим концертом. А у мене наступне запитання. Скажіть мені, музична культура в Німеччині, скільки відрізняється від нашої пісні, які ви співаєте? Вони були популярними там? От мелодика пісня, можливо. Якщо б ви переклали її німецькою, французькою мовами. Є в планах декілька пісень моїх, котрі можна перекласти. Я вважаю, і... поспілкувавшись із німецькомовною публікою. І думаю, що добрих 3-4 пісні можна перекласти, але це має бути дуже влучно. І це нелегко, щоб перекласти добре на іншу мову. І щоб зберегти взагалі глибину всього сказаного. І це не просто.
Але я думаю, що можна це все зробити. І... А що стосується, чим відрізняється, не відрізняється, звичайно, там музикальна культура зовсім друга, більш такого мажорного плану. Що стосується, скажімо, такого поп-шлягу, mm-hmm. да? Тож, якщо можна порівняти так мою музику з їхньою, вона радикально відрізняється, але все-таки хочу просто додати. Просто багато людей не розуміють. Розуміють так, що німецька мова є така, більш вся така обривиста і... Тобто не така мелодійна, як наша? Такого немає. Ні, на самому разі не так, як про це ми думаємо. Тому що реально ту музику в нас не слухали ніколи. І ми знаємо німецьку мову як із кіно, із фільмів, так. І, але на самому разі вона дуже цікава і мелодійна. Ви ж Нікіта, знаєте, сентиментальні, як наші? Ні, не скажу. Вони сильно люблячі, сильно теж темпераментні, все, як ми, можливо, хтось і не вірить те, що німецькі жінки не такі темпераментні. Але на самому разі вони дуже сприймають і цінять. А особливо ще, якщо приїздить іноземець і співає німецькою мовою на 100% як німець, і це величезна йде повага. Величезна повага, і вони це дуже цінять. І надовго, на все життя залишається в їхніх соцях. Звичайно, що стосується жінок по красі, то я всім завжди кажу на всіх сценах, що українських краще за українських немає. Добре. Ну, це дуже такий приємний комплімент для всіх жінок, для яких ви говорите. Це є правда. Це є правда, жінки. І знаєте, от у нас ситуація в Україні зараз не дуже проста. От ви якось переживали цей період? Ну, не хочу запитувати, але, звичайно, от як ви переймаєте зараз теперішню не дуже приємну ситуацію в Україні? Ви якось підтримували близьких, своїх рідних? Це дуже тяжка ситуація. І, власне кажучи, коли мене запрошували на Майдані, коли почали всі дії на Майдані, я, до речі, був у вас. Так. Це був 13-й рік, і нам телефонували як із тої сторони, як із тої сторони. І я не погодився на це і сказав, що якщо ви хочете, щоб я там заспівав, то поставте посередині сцену, і я заспіваю для людей. Я не буду ніколи переходити на якусь сторону, тому що артист не має співати людям. Ніколи не має їх ділити. Тому що творчість – це є мова об'єднання, мова любові, а любов є в цілому світі одна, вона не ділиться. Що стосується взагалі ситуації, дав Бог, що я її переживаю. У мене був час дуже довго, що я не приїздив взагалі на Україну, але мені здається, в Всевишньому це видніше. І я саме в цей час приїхав на Україну. І на сьогоднішній день вже приблизно 300 концертів, які ми дали, це не враховуючи кооперативи. І так стало, що саме в ці тяжкі хвилини... Ну, я думаю, що, мабуть, публіка просто потребує вас. Можливо, люди потребують чогось хорошого, хороших пісень, можливо, яких пісень. Коли дуже боляче, коли такі от моменти, да, люди хочуть поринути у щось приємне. Я думаю, абсолютно, що якраз ви попали в цю ноту, дали жінкам, можливо, не тільки жінкам, і чоловікам якусь таку волю відпустити свої почуття, тому що така гнічуча обстановка постійно, хочеться розрядки. Ну, я рада, що ви у нас є, повернулись нарешті. Я сам радий, Україну, що я у вас є. Повернулись в нашу країну, в свою країну, і співаєте для своїх людей. Дякую. Ну, от хочу запитати, як пишуться ваші шедеври. Я вже дуже багато читала ваших інтерв'ю, як вони пишуться. Знаю, що немає пісень мови, так? От ви думаєте, такі мови, які думати, такі пишете. Але мені більш цікавить аранжування. Де ви аранжуєте свою пісню? В Україні чи за кордоном? Ну, що стосується аранжування, то вони спочатку вони... з'являється воно мною. Я абсолютно від А до Я роблю пісню, прописуючи все, беки, аранжування. Потім я даю її на зведення. Якщо в аранжуванні... Тобто ви аранжування робите самі, все так. Самі? Якщо не вражають там деякі інструменти, скажімо так, чи потрібно записати живі інструменти, ну, майже в кожній пісні в мене є живі інструменти. Ну, я вперше чую, що співак робить аранжування настільки круто. Так, дякую. Але що стосується зведення, то на сьогоднішній день вже 100% мені зводять в Штутгарті.
І це має бути так, тому що сам артист не може бути і звукорежисером, і аранжувальником, і вокалістом, і виступати на сцені. Музику, так, і писати. Це дуже занадто багато, і не потрібно цим займатися, і часу на це немає. Тобто я спочатку роблю, а потім мені доволі довго. Пісні ваші дуже молоді, вони мають якусь таку, от всі пісні, от воно видно, що це стиль Олега Винника, вони мають всі таку якусь історію. Та? Вони не просто написані, ну, шила-шиншила, да? Пришила. Може, ви чули таку пісню? Знаю. Хоча вона мені подобається. Класно. Шиншила? Мені подобається. Шиншила. Чесно, реально класно. Але я знаю, як вона писала, то це дуже комічно. У вас вона настільки все лірично продумана, настільки якось так взяти з життя. От мені найбільше подобається це «Вовчиця», «Дорога до Бога» і останнє – це «Мой падший ангел». Мой падший ангел? Не. А, просто не, ангел, да. Ангел, там слова такі ангел. Є, да? По-моєму. Не улітай ми. Не улітай ми, да. Не покидай мій ангел, да. До речі, ця пісня дуже, ну, така про кожного. До речі, вона була одна із перших написана і була одна із самих тяжких моїх пісень. І я навіть дуже цікаво, подумав, як вона буде співатися. Але на самому разі вдалась дуже добра пісня, і тому що, звичайно, про що співається. Вона співається, вона все рівно от вона популярна, правда? Зараз я скажу, як дівчата сьогодні нам співали, це щастя. І у нас на нашій телекомпанії сьогодні це щастя, це вітало, всі дівчата співали. От ця пісня дуже вдала, там настільки все класно. Я хотів розповісти людям, що таке щастя є. І розповіли, правда? І вони самі співають про це щастя. Ну це ось така ідея виникла, от якось так просто? Ні, я коли писав, я хотів якось виразити своє щастя, свою любов. Я на самому разі я щаслива людина. І ніколи в житті нікому не заздрив і не носив ніякого камінця в кармані, чесно кажучи. І якось так хотілося, пісні писалися, але хотілося щось таке, от реально, щоб про якесь таке, да, про щастя. А як його виразити, як розповісти? Я не знав. І в мене на цю пісню було, мабуть, текстів, мабуть, штук 7. Ну
5 хвилин. Так, але потім вже почали відбиратися ті самі вершки. І ну так воно і має бути. І, слава Богу, слава Богу. Пісні щастя. Да. До речі, ніхто не запитав вас такі запитання про секрети створення ваших пісень? То ми будемо знати. Хоча чесно, я думала, що ви написали на одному диханні за один раз. Ні. На одному диханні не буває в мене нічого, навіть якщо щось пишеться на одному диханні, все рівно я потім сідаю і все кропітливо, як тако чищу, да. Чистити потрібно і прибирати, додавати, забирати. У мене навіть була ситуація, я вже десь розповідав про неї теж не один раз, надкусили місяць зорі, пісня писалася, спочатку написалась пісня, потім я її записав, пережив емоцію, а потім, мабуть, добрих років два, я її не міг співати і нікому не показати, тому що я був не просто-напросто не задоволений тим, як вона є. Вже потім, коли я пережив якийсь відрізок часу і вернувся до тієї пісні, вже потім зробив кінечну мелодію. Це творчість, це відчуття, це якісь, ну, якісь період емоційний. Так, людина, через то це передати неможливо. Це є емоція, це є враження, яким ми, артисти, живемо. І... Ну, щастя, звичайно, що от найбільше зараз наші люди, я думаю, вони радіють, що все-таки от з Німеччини, де ви пропрацювали стільки років і проживаєте там, співали у світових мюзиклах, повернулись нарешті до нас. Ви не сумуєте за Україною, коли їдете туди? От у вас якась ностальгія? Ну, у мене зараз не хватає часу, я повертаюся туди не буквально, якщо в мене є там пару тижнів вільного часу, або там літня перерва, у мене цього літа був місяць, чистий місяць, щоб написати декілька нових пісень, хоча не хотів десь полетіти відпочити на якийсь океан. Але... Там би писалося, може, краще? На океані? Ні, не писалося. Ні, в мене ніколи не писалося десь відпустити. Ніколи. Всі пісні на 99% були написані за кордоном. І робляться вони теж там. Але просто так крайній час сталося, що якщо раніше я не приїздив на Україну декілька років, то зараз я туди буквально на пару тижнів, щоб зробити нові пісні. Слухайте, ви не хочете у нас залишитись назавжди? Ну чому? Це мої корні. Я маю право на сьогоднішній день жити і тут, і там. Так, на самому разі воно так і є, тому що я там багато років попрацював. І місце проживання моє там, безстрокове. І я не став ще громадянином іншої країни. І не намагаюся на сьогоднішній день, тому що мені воно це не потрібно. І відчуваю себе нормальною європейською людиною. Мої корні українські, я українець. І ніколи цим не нехтував і не був нехтував. Ну, залишитись у нас є. Ну, давайте в Рівно, якийсь кусочок землі, якусь хатинку десь біля озерця. Це звернення до мера нашого майбутнього. До мера, так. Так, ми звертаємось до вас, шановний мер. Таких людей, бачите, їх. Будемо тоді частіше тут, будемо приїздити. Ні, жити будемо тут. Разом? Ні, на одній рівницькій землі. Скажіть, а от не ревнують ваші колеги, що от ви більше закинули мюзикл, та мюзикли, і більше працюєте сольно? Колеги, ви маєте на увазі? Ну, от колеги, от ви зараз ще співпрацюєте з мюзиклами, ви знімаєтесь? Ну, зараз мене часу взагалі немає. Я ж на 300... Ну, зрозуміло, що ви тепер літаєте. 300 днів на рік я в Україні, їздимо через Україну неньку. Ну, але підтримують вони вас якось морально, ті люди, з яких з вами... Я скажу чесно, деякі... Ну, вони знали ще тоді, коли я писав пісні, і деякі цікавились і розуміли мене. Ну, деякі на сьогоднішній день не розуміють, тому що мюзикл – це зовсім друга абсолютно сфера діяльності взагалі. Це, ну, деякі вважають це те, що я роблю, де вважають, ну, скажімо, за попсово, скажімо так. Деякі вірили в мене тоді і знали, що колись воно в мене це буде те, що я хочу. І телефонують мені, кажуть, що от те, що ти хотів, те й ти маєш зараз, те, що мріяв, і ми за тебе дуже раді. Це таке, це... Саме головне не зупинятися, коли людина щось має, носить в собі в серці, потрібно себе реалізовувати. Абсолютно вірно. І ви це зробили правильно. І якщо б не ваші пісні, можливо, б наші жінки були, може, трохи більше нещаснішими. Так вони літають. Ну, це вже так для мене за дуже. Та не за дуже, я просто кажу, був такий момент, що от я слухала вашу пісню, зараз вони включили, російськомовна правда пісня, ну, чесно, цілий день, вона мені була потрібна цей день. Ну, просто. Значить, так має. І от вона, ну, я не дуже слухаю російськомовну музику, але просто цю я слухала. То якщо така, я кажу про себе, то яка теж має відношення до музики. Душевна фігурка така. І от мені вона була потрібна. Це був, ну, це може вихід з депресії якоїсь, так? Багато мені про це пишуть, і іменно про депресію, добре, що виводить людей. Ну, на самому разі... Добре, музика, вона лікує душу.
да, абсолютно, абсолютно вірно. І на самому разі мені теж. Якби я не знаю, яка ще може бути у світі професія, яка мені була дуже цікавою і щасливою. Я реально щасливий, що мені Господь Бог дав мені таку професію, що я переживаю кожнісінький Божий день. Цей кусок щастя, енергії, адреналіну і в той же час нести цю відповідальність і відчувати, що ти в своєму світі щось робиш і комусь потрібен. Ну от ви дуже щаслива людина насправді, тому що ви щось робите і комусь потрібні. А наші багатотисячні ви депутати, які балотуються, вони нічого не роблять. От було б добре, щоб ви взяли приклад от з таких людей, які щось роблять для нашої країни. Я завжди наголошую на це, що наша країна залежить не від них, а від таких, як ви. Тому що ви дуже не хочеться, щоб наші співаки виїжджали за кордон, тому що вони тут не можуть себе реалізувати. Чомусь так буває, що вони виїжджають, реалізовують себе там, там вони потрібні, а в Україні вони, на жаль. Не тільки співаки, я скажу. І не тільки співаки, багато людей, і лікарі, і всі інші, колись і вчителі. Колись була одна людина, сказала якусь таку річ, що мені не сильно сподобалося, що Україна – це яблуня, а українці – це яблука, котрі від тієї яблуні котяться далеко-далеко по світу. Це неправильно, тому що рано чи пізно яблуня має все-таки тенденцію, її треба підтримувати, її треба кормити, треба якісь нові щеплення робити і тому подібне. Якщо ми будемо тільки плоди давати, вони дуже швидко закінчуються. І на самому разі ми маємо творити себе вдома. Якби ми всі почали себе, свої просто хачі, почати все, себе, просто так, щось робити. Я не кажу робити. Просто лізти в інші справи, просто робити свою справу. Абсолютно. І знаєте, я хочу побажати, щоб кожен з нас, українців, от брали приклад з вас і справді робили добрі справи. І хто співає, хто, щоб вони не виїжджали за межі нашої країни, щоб вони залишались тут. І от я кажу, ми йдемо в Європу не тільки з допомогою зброї, правда, сили, а з допомогою таких талановитих людей. От ви от зараз зірка нашої країни, я вважаю так. Дякую. Ви себе вважаєте зіркою? Ні, абсолютно. Ну, я зараз думаю. Яка я зірка? Я людина сьогодні співаю, а завтра, можливо, Богу не буде це зручно, і я не буду цим займатися. Ну, я вам так скажу. Я буду собі знову добиватися так, щоб десь бути зіркою. Ні, це все абсолютно. Ми сьогодні зірки, а завтра ми ніхто. І зірки мають тенденцію до згорання. Абсолютно. І не тільки згорання. До речі, я бажаю, щоб ваша зірка не згорала, бо нам треба ваші пісні, ваша така енергетика. Поки що дає. Що ми будемо робити в депресії? Ми не будемо мати можливість слухати ваші пісні. Так що все. І знаєте ще, диск. Коли ми можемо ваші диски придбати? Сьогодні вони вже є абсолютно, і на концерті сьогодні теж будуть, і якщо не помиляюсь, десь мій директор і вам приніс, так що. Прекрасно, добре, а в Рівному, наскільки в Україні є ваша дискографія, можна придбати ваші диски? Де їх можна? Що ви тільки плануєте? Я не знаю, там і на заправках різних я бачив не один раз, я навіть цим не цікавився, мені це не дуже інтересно, тому що на сьогоднішній день взагалі такого. В Європі по тиражу дисків дуже багато чого можна? Ні, зараз і в Європі немає цього бізнесу. Так, раніше було, сьогодні вже все перейшло більш на електронні речі. Все з інтернету, скажімо. На інтернет. І з дисками сьогодні ніхто ніякого капіталу, скажімо, не робить. І вони не потрібні, тому що на самому разі, якщо випустити нормальний якісний диск, так, він це значна економія, до речі, виробництва. Ну, все рівно, є ж у вас альбоми, ваші альбоми зараз, новий альбом, про який ви хотіли, що би ви сказали, новий альбом, який вийшов про тиждень тому, ви сказали. Називається «Я не устану». І там є старі пісні, є нові, так? Так, там буквально старих пісень, якщо не помиляюсь, відсотків 30. І пісні не можуть бути старі, вони можуть бути улюблені, які раніше написані. Хоча хіта, щастя там немає. Тому що я щось не хотів бути банальним, як правило, завжди беруть хіт і доробляють нові пісні. Ми цей раз не робили, тому що ми коли хотіли зробити альбом новий, навіть думали про те, що там кращі пісні взяти. Але коли порахували, і на самому разі вже нових пісень було багато, великий відсоток, і ми вирішили зробити новий альбом. І буквально добити, кажучи відверто, добити просто старими піснями альбом. Ну, ви задоволені новою роботою? Тобто ви вже абсолютно. Новим альбомом я дуже задоволеним і дизайном, і продукцією всім. Ну, хоча я на самому разі дуже людина самокритична, і задоволення отримую від продукції не на 100%.
тому що я завжди, я можу знайти завжди якісь мінуси. Ну це нормально, це є до чого ще йти, рости, розвиватися і тому. Ну, у вас така ціль, ви собі поставили за ціль, що ви повинні рухатися одною стежкою, поки вам Бозінька дає, ну і рухатись. Я хочу запитати, добре, сьогодні концерт відбудеться, і в мене таке запитання. Дуже багато жінок не потрапили сьогодні на ваш концерт, завдяки тому, що немає куточки. Що нам з цим робити? Чи не плануєте ви зробити вранці концерт і ввечері? Ми думали, на але раз. Так не... Або так, два дні підряд. Не можемо, тому що часу немає. У нас кожний божий концерти, в деяких містах є по два. Але не можемо, тому що сили реально... Ну, добре, тоді хто сьогодні не потрапив на концерт? Але ні, буде в наступному році, вже в планах. О, я хочу запитати, в наступному році буде концерт? Так. В наступному це коли? Приблизно зимою, літом, осінь? Мабуть, десь у березні. Ну, шановні жінки, запам'ятайте, недовго залишилось чекати до концерту Олега Винника. Всього лише зиму. Там і в березні концерт. Ну, сподіваюся, я теж на нього потраплю. Нарешті. Потрапите. Потраплю. Я запрошую. Точно? Точно. Всі чули, да? Ой, вся Україна чула. Всі чули. До речі, кліпи. Кліпи. Де ви знімаєте кліпи? О, по-різному. І хто ідею? Бо кліпи дуже шикарні. І на березі моря, і взагалі там невісти, я бачила дуже багато жінок гарних. Де ідеї кліпи? По-різному. Невісту ми знімали в Дніпропетровській області. Нічого собі, в нас Україна. А вовчицю знімали ми в Закарпатській області. А, тобто кліпи село Вовчий. Там до речі, все. Це була містика, так, ми знімали кліп, заїхали туди, село Вовчик називалося. Ціль моя була реальна містика. Це, ну, да. Слухайте, ну це кліпи ви знімаєте в Україні, так? Ні, один кліп грав «Любов» в Німеччині, в тому театрі, в якому я працював, Жанна Важана грав музику «Знедолення». І там, в цьому ж театрі, мені як головному герою дали можливість зняти кліп. А хто речі, знімає? Режисер був Ольва Зомер, який Сара Конор. Монроу сам з Файні знімав, хто там ще, я забувся вже. Ну, кліпи просто прекрасні. Скорпіонс, до речі, теж він знімав. Вони вражають настільки професійно, настільки... Ну, в них можна зануритись. Я дивлюсь кліпи, я можу зануритися зараз на скільки. Ну, мене це радує. От мені і цікаво було, да, про кліпи ми дізналися. Що ми ще про вас не дізналися? Про музику, наприклад, про творчість вашу. Про кліпи ми запитали, хто пише вам слова і музику, ми знаємо. Про концерт ви нам обіцяли. Ще залишається, допоки я не забула, ми приготували для вас теж подарунок. Ну, шановні жінки. Ви бачите, скільки красиво готує листівочок? Що, Олег, ви нам зробите таку приємність, підпишете, так? Дивіться, у нас тут ще є такий. Ми ж підготували гарно. Добре. Це ваше фото. Потім ми з нього зробимо ось таку картину. І вона буде прикрашати нашу студію на постійних зйомках. Добре. Тут автограф нам поставити? Так. Да. Добре. Це після зйомки, добре? Добре. І ще. Не відкриваю вам. Шановні глядачі, ми хочемо подарувати від нашої телепрограми Олегу ось таку гарну, ну, таку картину. Я не знаю, де він її там. Мені себе подарувати. Да, вам себе. Але знаєте що? З любов'ю місто Рівне, Рівняни та телепрограма «Червона доріжка». От якби того не було написано, я б не взяв би. А так оце, а оце так є. А тепер я прийму. І ще там місто Рівне, я бачу. Я вам дарую. Ми не знали, що так швидко зробити, щоб подарунок вам сподобався. Ну, ну, тут гарно, жовінка. Спасибі. От, добре, я хотіла би подякувати за те, що ви прийшли на наш ефір. Хочу побажати вам творчих величезних успіхів. Залишатися, знати, ви, мабуть, подобаєтесь людям і всім жінкам і чоловікам тим, що ви залишаєтесь собою. Ви є дуже чиста, дуже правдива людина, і в ваших піснях воно все якось так от, все правдиво. Дякую. Все чисто. І я дуже бажаю залишатися всім собою. Дуже дякую, що прийшли на наш ефір. Будемо зараз брати автографи вас всіх, всі жінки, які тут працюють на телеканалі. От, а я хочу нагадати, що цей телепроект, телепрограма тільки про тих, хто досягнув вершин успіхів завдяки своїй праці. І сьогодні нашим гостем був Олег Винник. Я вважаю його зіркою, хоча він вважає себе простою людиною. Дивіться нас на телеканалі. Бувайте.
музыку дождя. Под шум морской волны, под нежный взгляд луны, я выстрадал тебя, надеясь и любя. Ты свежий воздух, ты аромат моей мечты. Закрою я глаза, а рядом ты. С тобою аромат моей мечты. Твой аромат живет в моей крови. Я так хочу сгореть в твоей любви. Сон, как недолговечен он. Ах, как жесток обман. У тебя с другим роман. Ты без капельки стыда вдруг шепнула ему. Thank you.